Добрий вечір. Ви дивитесь «Слідство.Інфо», проект журналістських розслідувань Громадського телебачення та Першого національного. Процес очищення судової гілки влади нарешті зрушив з мертвої точки. Верховна Рада дозволила взяти під варту 3 суддів Печерського суду столиці. Сподіваємося, це лише перший етап, і служителів Феміди відтепер притягатимуть до відповідальності на регулярній основі. «Слідство.Інфо» має ще низку кандидатів на справедливе покарання. В одному з недавніх матеріалів ми розповідали про служителів Феміди, які мають бути люстровані за відмову пояснити походження своїх шалених статків. Тоді суддя Вищого господарського суду Артур Ємельянов, замість відповідати на наші запитання, просто зачинився в кабінеті. Артур Станіславович, відчиніть, будь ласка, пару питань є по вашій декларації. Не ховайтесь. Краще відчиніть, ми поспілкуємося, і ніхто оце от ганебне наше спілкування через двері ніхто не побачить. Якщо ми нормально поспілкуємося, то вже... Що? Це ви мене запугуєте? Ні, я вас не залякую, я просто прошу вас не ховатися від громадськості, від журналістів. В письменном виде и все. Я готов ответить на любой вопрос. Зрештою, нам таки вдалося вполювати Артура Ємельянова на пленумі Вищого господарського суду. Він не міг не прийти, адже зараз тут точиться підкилимна боротьба за владу. А Ємельянов, який досі при справах, активний її учасник. Скандально відомий вершитель правосуддя щиро здивувався нашій наполегливості. Ми запитали пана суддю про безліч нерухомості та мільйони на банківських рахунках членів його сім'ї. Ємельянов розвів руками, каже, це не його заслуга. Жена у меня частный предприниматель. А вона не хоче відповідати на питання, як нам поставити? Насколько я знаю, вы звонили, а потом не перезванивали, насколько я знаю. Передзвонювали разів 5, не бере слуху. Не знаю. Я с ней разговаривал по этому поводу, сказал, что если будет такая возможность, пожалуйста, отвечай, потому что действительно надо ответить. Втім, Світлана Ємельянова, попри настанови чоловіка, так і не вийшла на зв'язок. А попереднє вивчення її підприємницької діяльності показало хіба що збитки. Натомість «Слідство.Інфо» виявило інший, традиційніший для українського суддівства спосіб накопичення капіталів. Як повідомили наші джерела, в Державному реєстрі досудових розслідувань зареєстроване кримінальне провадження щодо Артура Ємельянова та його колишнього керівника Віктора Татькова за вимагання чималого хабара. Татьков в часи Януковича очолював Вищий господарський суд і, як неодноразово писали медіа, разом зі своїм заступником Ємельяновим створив потужну машину із заробляння грошей на продажі суддівських рішень. Генеральна прокуратура на запит нашої програми підтвердила, що Татькова та Ємельянова підозрюють у вимаганні 500 тисяч британських фунтів у київського бізнесмена Андрія Лепейка. Підприємцю запропонували заплатити ці гроші за те, щоб суд ухвалив потрібне рішення і не позбавляв його права власності на торговельний центр «Декор Донбас» в Донецьку. 500 000 фунтів. З кого ви вимагали? Якщо вимагали, скажіть, будь ласка. Генпрокуратура надіслала відповідь. Хочете, покажу? Я хворію. Так. Мені дуже важко розмовляти. Ага. У мене хронічний нерв. Щелепний якийсь, да? Нерв? Да. А просто на пальцях можете показати? Так ви вимагали ці 500 000 фунтів від підприємця Лепейка? Показати вам? Я не знаю, хто це. На жаль, сам бізнесмен Андрій Лепейко, пов'язаний участю в кримінальному процесі проти суддів-вимагальників, не зміг прокоментувати нам обставини справи. Але інший підприємець, який також постраждав від цього організованого суддівського групування, погодився свідчити на камеру. Він добре пам'ятає, як вперше зіткнувся з методами роботи тодішнього голови Вищого господарського суду. С приходом Татькова все упростилось, потому что, в свою очередь, когда он пришел, то на нас вышли люди, которые просто задали вопрос, сколько вы готовы, значит, отдать, чтобы получать законные решения. Те цифры, которые нам озвучили, скажем так, они вообще шокировали. Нам, например, за Метроград озвучилась двушка. $2 мільйона. Да, конечно. Для нас это... Но это в начале карьеры Виктора Ивановича. В начале.
Потом же уже, насколько я понимаю, эти цифры были совершенно другие. Мстислав Скоробогатов – власник 2 великих торговельних центрів в Києві та кількох готелів. В 2010-2012 роках весь його бізнес захопили структури близького до Кремля російського бізнесмена Олександра Бабакова. Судове прикриття цього рейдерського захоплення здійснював, за словами Скоробогатова, саме Віктор Татьков та його підлеглі. Нарисовал вексель, незаконный вексель, но не имеющие силы. Предъявлены, утверждены, что ты должен, не заплатил, возбуждено банкротство, не дождавшись определенного срока с нарушениями. Потом становится арбитражный керующий заказчика. И от его имени, уже от имени предприятия разрываются любые договора. Любые договора. Все, ничего не надо. Просто надо зацепиться. Но потом уже пошла же речь о долях в бизнесе. Вот. Но поскольку мы уже были не игроки, мы просто были, ну, как вам сказать, действительно жертвы. Это было и в донецком понимании жертва, и в уголовном понимании жертва, уличном, и нас просто доедали. Пропозицію гроші в обмін на вердикт судді не роблять бізнесменам напряму, тому в більшості випадків їх важко спіймати на гарячому. Як кажуть жертви цієї схеми, роботу посередника, який озвучує ціну і приїздить по відкуп, беруть на себе наближені до суддів адвокати. В 2013 році, коли Віктор Татьков був на вершині суддівської влади, відомий фотограф Владислав Содель зробив сенсаційний знімок. На ньому в сесійній залі Верховної Ради один з народних депутатів від партії регіонів в листуванні з Віктором Татьковим цікавиться донецьким заводом «Точмаш», на що Татьков начебто відповідає, що з ним на зв'язок вийде такий собі Руслан. Руслан Браславський – донецький адвокат, якого Генеральна прокуратура разом з Татьковим та Ємельяновим підозрює у вимаганні півмільйонного хабара. Як виявляється, ця людина зовсім не чужа судді Ємельянову. Як нам знайти пана Браславського, який також звинувачувався по цьому Я не знаю. Не знаєте? А як? Де він зараз знаходиться? Це його ж справа. Видзвонюєте його. Дзвонимо, не бере слухавку, кажуть, він за кордоном. Але ви з ним знайомі? Ну так, Знайомі. це мій кум. Ваш кум? Да. З цього приводу теж давав показання. Якщо проаналізувати численні судові рішення, стає зрозумілим, як, ймовірно, працювала ця машина з віджимання власності і викачування грошей. Бізнесмену, на активи якого накинули оком рейдери, надходила пропозиція відкупитися. Якщо власник не погоджувався, суд позбавляв його майна, а підприємство оголошував банкрутом. Арбітражний керуючий виводив збанкрутіле підприємство на біржу, де його миттєво продавали зацікавленому покупцеві. Саме так, за даними слідства, сталося в Донецьку з власником Декор Донбасу Андрієм Лепейком. Він відмовився давати хабар. В 2012 році судовим рішенням у бізнесмена відібрали цю престижну торговельну нерухомість і продали за безцінь на донецькій біржі «Універсал Плюс». Після чого торговельний центр став власністю структур, близьких до Олександра Януковича. Численні зв'язки між суддями, адвокатами та арбітражними керуючими доводять, що схема працювала саме так. Арбітражним керуючим в справі Декор Донбасу був Андрій Шарий. Він мав ті ж контакти, що й його колега, арбітражна керуюча Алла Великодна. Остання очолює кілька донецьких фірм, де засновниками виступають дружина судді Артура Ємельянова Світлана і ще одна Світлана Браславська, ймовірно, дружина адвоката-посередника. Ви знаєте Світлану Ємельянову? Или Артура Ємельянова? А что вы мне такие вопросы задаете, я вообще не пойму. Потому что мы проводим журналистское расследование деятельности этих судей. Фамилия, Я вам тут ничего не помогу, потому что я с ними не знакома. Вы не знакомы? Вы были директором или являетесь на сегодняшний день директором компании «Эксеква», ее учредитель компании «Интерпарес», владельцем которой является Светлана Ємельянова. А ви Все, говорите? до свидания. Після виходу нашого попереднього матеріалу суддя Ємельянов отримав повістку про мобілізацію. Та йти на фронт він не хоче. У меня в Донецке на сегодняшний момент находится мама, отчим, сестра, родители жены. А если я буду выпускать снаряды, попаду в жилой дом, в котором находятся мои родители. А може ви будете в штурмовій групі, яка буде звільняти місто від російських окупантів? Звільните свою сім'ю? Когда я приму решение о том, чтобы идти добровольцем, я об этом обязательно вам сообщу. Тобто ви отримали повістку таку? Повестку я получил, но, соответственно, по этой повестке я дал соответствующие пояснения, заявление о том, что не являюсь военнообязанным лицом.
Хто зна, можливо, Артуру Ємельянову та його патрону Татькову і справді краще лишатися в Києві, щоб для обрання запобіжного заходу його не довелося розшукувати на території, яку Україна наразі не контролює. Нещодавно Слідство.Інфо розповідало про те, як компанія зі зв'язками у російській оборонці чомусь отримала право обслуговувати одну із закритих електронних систем Генеральної прокуратури України. Та після виходу нашого сюжету в ефір ситуація стала ще загрозливішою. Апетити росіян тільки зросли. І задовільнити їх, ймовірно, допомагають українські чиновники. Дивишся, така просто журналістське розслідування, як Генпрокуратура України. Бачила, так? І вони замовляють якусь програму, яка має накопичувати секретні матеріали фірми, яка працює на Міністерство оборони Росії. Знаєш? І всі про це говорять, і ходять, беруть в них інтерв'ю, і чуваки умняк давлять, надувають щоки, розумієш? Та ні, все нормально. Події в Криму та на сході України мали б навчити наших чиновників, яку важливу роль відіграє в сучасному світі інформація. Очевидно, що інформаційна безпека має бути пріоритетом для держави, яка стала жертвою агресії. Та, схоже, в українських чиновників пріоритети інші. Компанія «Литограф ІТ Консалтинг і послуги Україна» виграла тендер на обслуговування єдиної системи статистики та аналізу, скорочено ЄССА, у Генеральній прокуратурі України, фактично внутрішньої електронної документації наших прокурорів. «Литограф» належить росіянину Глібу Лукіну з особливого конструкторського бюро «Салют», підприємства учасника Федеральної цільової програми «Розвиток оборонно-промислового комплексу Російської Федерації на 2011-2020 роки». У рамках цієї програми російська оборонка зараз випробовує свою зброю на українцях у Донецькій та Луганській областях. Про загрози співпраці з «Литографом» ще у 2012 році попереджала Служба безпеки України, яка перевіряла компанію. Адже розробник електронної системи може, при бажанні, легко отримати доступ до неї. За результатами поінформовано прем'єр-міністра України щодо передумов до можливого витоку відомостей з обмеженим доступом, розголошення яких може завдати шкоди національній безпеці держави. За тендер, який виграли росіяни, у ГПУ відповідали тодішній заступник генпрокурора Анатолій Даниленко і начальник управління забезпечення роботи інформаційних систем адміністрування мереж та зв'язку Олег Уманський. Даниленко, якого ЗМІ неодноразово звинувачували у корупції, пішов у відставку разом зі своїм колишнім шефом Віталієм Яремою. Уманського після сюжету слідства справи пішли гірше. За результатами службового розслідування внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками злочину, передбаченого частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Оцінку діям посадових осіб Генеральної прокуратури України, у тому числі Уманського ОВ, буде надано під час проведення досудового розслідування. Розслідування розслідуванням, та наші джерела кажуть, російський «Литограф» продовжує обслуговувати Генпрокуратуру. І питання про його усунення взагалі не стоїть. Але й це не найгірше. Насправді амбіції росіян не обмежуються документами українських прокурорів. В Україні існує Державне агентство з питань електронного урядування. Зараз агентство працює над розробкою системи електронного документообігу, скорочено СЕД, державних інформаційних систем та відомчих систем документообігу. До нас потрапила інформація про нараду з цього приводу, і вона нас дуже насторожила. На даній нараді було прийнято рішення щодо представлення в агентстві можливостей власних СЕД присутнім інтегратором. На виконання даного рішення в агентстві було розглянуто декілька СЕД, в тому числі і програмний продукт ТОВ «Литограф ІТ Консалтинг і послуги Україна». Ми запитали про цю нараду в заступника голови агентства Тараса Олійника. Ми запросили всі компанії, які розробляють чи мають той чи інший продукт системи електронного документообігу в Україні. І на цій нараді поставили наше бачення, як ми бачимо впровадження систем документообігу в органах державної влади. «Литограф» був однією з компаній, які були присутні.
Олійник розповів нам, що на нараді обговорювали, як найкраще організувати надійний електронний обмін документами між секретаріатом Кабінету міністрів і різними міністерствами. Експерти кажуть, що питання принципове, адже йдеться про національну безпеку держави. Я не видел, чтобы российские компании, например, работали в Америке активно, да, делали какие-то государственные проекты. Этого нет, или там ключевые системы в европейских там государственных структурах. Я этого не видел бы. И я не думаю, что украинские компании бы допустили сейчас к России. Это, я думаю, нереально просто. Там все контролируется ФСБ. А почему мы такие открытые, толерантные, я не понимаю. Реально технічні можливості, вважаючи на те, що в Росії є кібервійська, то реально технічні можливості використати ці системи на шкоду України, вони реально існують. Та литограф впевнений, що йому нічого не загрожує, хоча інструмент усунення з ринку компаній недружніх країн в Україні є. Це є у нас закон України про санкції, який було прийнято, да? Тобто, загалом, там є пункт 2 однієї статті, каже, що можна встановити торгівельні обмеження стосовно там, цих країн. Літограф може підпасти під ці обмеження, але цього немає наразі. Та замість того, щоб виводити активи та закриватися, компанія з російським корінням навпаки активно намагається розширити свій бізнес. Окрім згаданої системи електронного документообігу, в Україні вже протягом кількох років намагаються створити ще й систему електронної взаємодії або СЕВ. Зараз цим займається все теж Агентство з питань електронного урядування. Система електронної взаємодії, вона стосується обміну, власне кажучи, вже елементами, конкретними інформаціями, знаннями, тобто не паперами. Загалом вона робить ефективними і прозорими всі процеси у державі, які стосуються, власне кажучи, цієї бюрократичної машини. Іншими словами, СЕВ створюється для того, щоб різні державні органи могли легко обмінюватися інформацією про громадян та юросіб для швидшої та ефективнішої роботи. Робота такої системи має бути максимально захищена від втручання та виключати можливість зламу. І саме цю ключову для функціонування української держави систему, схоже, хоче ввести російський литограф. Це такі реально загрози. Це відповідна транспортна мережа, яка дозволяє всім цим інформаційним клаптикам між собою обмінюватися. І якщо одного прекрасного ранку вона за командою стане, то це буде паралізована вся діяльність держави. Наш запит до Служби безпеки України наразі лишається без відповіді. Заступник голови Агентства з питань електронного урядування Тарас Олійник спробував розвіяти наші підозри. Система електронної взаємодії буде базуватися на українському продукті, який буде розробляти українські програмісти українського державного підприємства «Держінформресурс». Компанія «Літограф» в будь-яких питаннях між електронним врядуванням не буде. Ми хотіли б повірити пану Олійнику на слово, та кілька фактів свідчать про інше. По-перше, робота над створенням систем проходить фактично у закритому режимі. Про це кажуть учасники ринку. Есть какие-то попытки очередные разработки СЭВа. Да, это я знаю, но они какие-то очень странные. У нас было 2 встречи. Первая встреча была в одном из зданий Кабинета министров совместно с агентством. И год ничего не происходит. Год обсуждений нет с рынком, год ничего не делается. И это, я считаю, вредительство чистейшее. По-друге, російський литограф досі зацікавлений в тому, щоб систему віддали саме йому. Це нам підтвердив директор Асоціації інформаційні технології України. Якщо вони приходять на наради, взагалі-то про їх бажання щодо відомчості я, звісно, чув. Чому вони все ж таки це роблять? І воно заставляє ще раз задуматися про це. Третє. Ці кадри ми зняли 25 лютого 2015 року. Ви бачите будівлю, де працює Агентство з питань електронного урядування України. Блакитний автомобіль, згідно з реєстром ДАІ, належить Олександру Селіхову, провідному фахівцю компанії «Литограф», тієї самої, якої в системах електронного урядування нібито не буде. Ми запитуємо про візит Селіхова у заступника голови агентства. Приїжджали, спілкувалися, тобто тут було. А з приводу яких питань ви не можете сказати, ви спілкувалися? З приводу чого? З приводу чого ви спілкувалися з компанією «Литограф» в лютому місяці? У нас, з цього приводу я у своїх співробітників не запитував.
Тарас Олійник на наше запитання так і не відповів. Святкував 8 березня. Щоб з перших уст дізнатись про те, що представник литографа робив в агенції 25 лютого, їдемо в головний офіс компанії поговорити з Олександром Селіховим. Розмова не клеїться. А при чому тут то, що літограф там чия-то собственность или не собственность к безпеки держави? Так, колеги, я вам більше нічого відповідати не буду. Я бачив ваш репортаж. А ми щось сказали неправильно? Вы сказали правильно, но вы вырезали и не сказали остальное. Отвечать на камеру, пока у меня не будет уверенности, что вы включите в репортаж то, что я сказал, а не то, что вы потом нарежете, я не буду. Настрій шефа передається й суворій охороні. А меня что он снимает? Я что, модель или кто я? Мене знімають. Ну я просил вас не снимать меня. Я не хочу этого. Выйдите за территорию, молодой человек. Є дуже просте правило. Країну-агресора не можна й близько підпускати до питань, що стосуються національної безпеки. Тому цим сюжетом ми звертаємося до компетентних органів, щоб ті ретельніше вивчали любов деяких українських чиновників до російських партнерів. Привоз – осередок одеської самобутності, центр торгівлі, чуток, гумору та неповторного одеського колориту. Та легендарний ринок громаді вже не належить. За останні роки його земля та об'єкти перейшли у власність приватних та тіньових структур. Слідство «Інфо» з'ясувало, хто і особливо як забирав торгівельну перлину Одеси. Приватизація привозу стартувала ще в далекому 2006-му. Комунальне підприємство «Ринок Привоз» і товариство з обмеженою відповідальністю торговий центр «Привоз» підписують договір про пайову участь у реконструкції ринку. Товариство зобов'язується побудувати на місці ринку сучасний торговий комплекс, який має лишитися у власності компанії після виплати місту грошової компенсації. У 2010-му торговий центр «Привоз» продає ринок іншому товариству з обмеженою відповідальністю «Фреш Експорт ЛТД», яке на той час має лише закордонні активи. Після цього за ринок у серці міста починає точитися серйозна боротьба із залученням державних структур і правоохоронців. Спершу між новими власниками і торгівцями ринку спалахує конфлікт через підвищення плати за оренду торгівельних місць. Продавців на привозі близько 5 тисяч. Щодня через ринок проходять мільйони гривень. Це стабільне джерело прибутку, яким ніхто ділитися не хоче. Тим більше, що воно значною мірою проходить повз касу. Здесь не территория закона, здесь территория произвола, здесь территория бандитов. Муніципалітет кидається перевіряти законність діяльності нових господарів ринку. У 2011 році сторони укладають мирову угоду, і міськрада в особі комунального підприємства «Привоз» отримує 18% в статутному фонді «Фреш Експорту». Та минає лише рік, і за справу береться Одеська прокуратура. За її даними, впродовж кількох років чиновники міськради і ділки кількох приватних товариств незаконно привласнили 127 мільйонів гривень. Прокурори відкривають кримінальне провадження. Кримінальне провадження стосовно службових осіб низки підприємств, які займаються господарською діяльністю на території цього ринку. За фактом незаконної реалізації частини корпусних приміщень цього комплексу. У листопаді 2013-го це кримінальне провадження закриває МВС. Нібито за відсутністю складу злочину. Прокуратура скасовує це рішення і поновлює розслідування. У липні 2014-го його вдруге закривають. Паралельно процес рухають у владних коридорах. Улітку 2013-го Одеська міськрада ухвалює рішення продати землю під ринком. Тому ж таки товариству «Фреш Експорт ЛТД». Та ще й з розстрочкою в 5 років. Майже 4 гектари території ринку в історичному центрі міста оцінюють у сміховині 40 мільйонів гривень. Це 10 тисяч гривень за сотку. 4-5 миллионов долларов, за которые была продана земля, это ничто по сравнению с тем, что стоит сотка земли в центре города. Она примерно стоит не меньше, чем 50 тысяч долларов. То есть, получается, привоз оценили в 1 гектар. На самом деле, на привозе не 1 гектар земли, а в десятки раз більше. Та міська влада каже, що нові власники землі заплатили достатньо. Любой собственник строений и имеет право на выкуп земельного участка, на котором расположены эти строения, для их эксплуатации, развития, ну и всего остального. То есть городской бюджет на тот период получил
40 миллионов гривен. На тот момент это достаточно большое количество денег. 20 січня цього року мер Одеси Геннадій Труханов остаточно перекриває громаді доступ до ринку. Він підписує розпорядження про ліквідацію комунального підприємства «Привоз». Де-факто уже привоз как такого коммунального предприятия не существует, то мы должны были его ликвидировать, поскольку оно существует, чтобы снять, чтобы не нести отчетность в налоговые органы, и если предприятия нет. З ліквідацією комунального підприємства доля 18% у товариства «Фрешекспорт ЛТД», що належить громаді, стає незрозумілою. Керівництво Одеси запевняє, місто нічого не втратить. С 18%, которые являются городской собственностью, естественно, ничего не произойдет, она не перейдет ни в какие частные руки. Вопросы, связанные с управлением этого пакета акций, назовем это так, будут переданы нашему уполномоченному органу Департаменту комунальної собственности. Вимальовується оригінальна схема. Ринком повністю керує товариство «Фрешекспорт ЛТД». Його засновники – комунальне підприємство «Привоз», що ліквідовується, товариство «Електроперевізник» і товариство «Інститут новітніх технологій». Ми вирішили докладніше вивчити останніх двох. Товариство «Електроперевізник» зареєстроване за тією ж адресою, що й КП «Привоз». Засновником та директором фірми виступає такий собі Акименко Вадим Михайлович. Ми спробували відшукати пана Акименка самостійно. В Одесі є тільки одна людина з такими даними – адвокат, який займається приватною практикою. Підтвердити, чи причетний він до електроперевізника, не вдалося. На наш телефонний дзвінок адвокат відреагував неадекватно. Я хотела бы подтвердить, это именно вы или это ваш полный... Я еще раз говорю, я вообще я журналистов не люблю, с журналистами не общаюсь. За словами експертів, саме через товариство «Електроперевізник» «Привоз» контролюють цікаві одесити. Очень сильно влияние вот этого товарища, что мы назвали, Галантерника и Ангерта, естественно. Влияние большое, понятно. Понятно, что большое влияние. И вот вокруг этого клана все и крутится по привозу. Они все крутят. Володимир Галантерник – відомий одеський бізнесмен. За інформацією журналістів, він власник збанкрутілого Соцкомбанку та будівельної фірми «Прогресстрой». Олександра Ангерта одеські ЗМІ називають одним з небагатьох живих кримінальних авторитетів 90-х років. А ще найнебезпечнішою людиною в Одесі. Ангерт проживає за кордоном. Та пишуть, це не заважає йому керувати кримінальними структурами регіону. Саме його вважають покровителем одеського мера Геннадія Труханова. Знайомство міський голова не заперечує. Александр Ангерт – это мой друг, и я никогда не стеснялся нашей дружбы. Мы познакомились, когда он возглавлял одно крупное предприятие в Одессе. Группа компаний, в которой он был учредителем, также охранялась нашей компанией, как и многие другие. Поспілкуватися безпосередньо з Ангертом та Галантерником неможливо. Перший майже постійно за кордоном, інший уникає публічності. До «Привозу» є ще третій власник – товариство «Інститут новітніх технологій». Фірма розташована в Києві, на вулиці Олеся Гончара, 41. І, за даними реєстру, займається організацією азартних ігор. Її засновник – кіпрський офшор «Двелона Констракшн ЛТД», якого, в свою чергу, заснувала кіпрська компанія Kelmos Enterprise Limited. Остання є засновником холдингу компанії Dara Group і відповідає за його міжнародні проекти. Керує холдингом Dara Group уродженець Кривого Рогу, колишній депутат Криворізької міськради Едуард Самоткал. Нині він – поважна особа, яка має благодійні фонди та допомагає людям, спорту, церкві. У Dara Group дуже широке поле діяльності – від гірничо-видобувної та енергетичної до торгівельної та розважальної. Dara Group присутній і в Одесі. В Південній Пальмірі їм належать ресторан «Хуторок у моря» на Ланжероні, нічний клуб «Елвіс» та житловий комплекс «Аркадіївський палац». Показово, що київський офіс фірми Dara Group розташований за тією ж адресою, що засновник товариства «Фрешекспорт ЛТД» – Інститут новітніх технологій. Вулиця Олеся Гончара, 41. Нам вдалося поспілкуватися телефоном з представником Dara Group у столиці, юристом Олександром. Информацию о планах может показать компания «Фрешекспорт ЛТД». Мы у нее всего лишь учредители, и все проекты, там, все планы высказывает руководство «Фрешекспорт ЛТД». А мы, как учредители, либо одобряем это, либо не одобряем. За юридичною адресою товариства «Фрешекспорт ЛТД» нам знайти не вдалося. В адміністрації одеського «Привозу» з нами спілкуватися не захотіли. Через домофон нам заявили, що вся інформація про ринок закрита. Предприятие не может дать такую информацию, потому что закрытое, закройте дверь, пожалуйста, закрытое предприятие. То есть вы даже не можете дать информацию, сколько у вас сотрудников работает? Это закрытая информация. Закрыть информацию, сколько работников на рынке, продавцов? Да.
Очевидно, одеський привоз уже ніколи не буде таким, як раніше. За 10 років його поступово забрали у громади і передали кіпрським офшорам і незрозумілим структурам. Віддали задешево. І назавжди. На сьогодні це все. Дивіться «Слідство.Інфо» рівно за тиждень. На все добре.